У блаженному спінії вічний упокій. Подай, Господи, нашим борцям, героям і сотні небесні, які склали своє життя за кращу долю України неньки, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вечная память, вечная память, вечная память. Before you come here, my man, how many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? How many times can a carnival swipe before they forever bend? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Скільки доріг доведеться пройти, щоби долю свою віднайти? Скільки чайка здолає чужих доріг, щоб повернутись у рідні краї? Скільки ще має пропасти душ, щоб війни зупинилися скрізь? Відповідь, друже мій, знає лише вітер. Відповідь вітер відніс. Відповідь, друже мій, знає лише вітер. Відповідь вітер відніс. Скільки вже віків гора височить, в небеса вростає вона. Скільки ще наближати цю мить, щоби свобода усміхнеться нам? Скільки може тривати життя без мети, коли очі лише дивляться вниз? Відповідь, друже мій, знає лише вітер. Відповідь вітер відніс. Відповідь, друже мій, знає лише вітер. Відповідь вітер відніс. Скільки разів ти надію загубив, поки рідною душу знайшов? Скільки хвилин потрібно тобі, щоб від тебе твій друг не пішов? Що на землі ти лише їсть? Скільки потрібно ще сліз? Відповідь, друже мій, знає лише вітер. Відповідь вітер відніс. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Відповідь, друже мій, знає лише вітер. Відповідь вітер відніс. Відповідь,
Громадська Україна. Просимо тепер Сергія Фоменка. Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться світлих небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Слава героям! Slava Ukraini! My friends, it's an honor to be with you again today. As you know, Canada stands with the Ukrainian people. You know our Prime Minister was in Kyiv just a little while ago and spent a week in Ukraine fighting for the rights of Ukraine to have freedom, democracy, human rights, and the rule of law, for hope and a future. And we're going to stand for that. We're going to continue to do that. He went there with Minister Baird, Minister McKay, and he also went there with two leading members of the community, Paul Grod and Lisa Shipko, whose father is here today, the great Yuri Shipko, former member of Parliament. My friends, I've never been more proud to be one of the 13 people on President Putin's sanctions list. And I don't think I've ever liked it more when somebody disliked me so much. But you know what? Putin made a fatal error in Ukraine. He has united the Ukrainian people like never before. You will not be broken. You will stand strong. You will prevail. And you will have a country
that will have the governance, the laws, the economy, and a right to your sovereignty and your territorial integrity as Ukraine deserves. These people in the Maidan, these fallen that we honor today, they have given that with their lives, with their blood in the Maidan. When I was there with Minister Baird, walking the Maidan, it was so somber. You can feel the sadness and as you pass the locations where they fell. But you also felt the determination in the hearts of the people. Because what makes a people stand undefended, unprotected, in a line of bullets? It takes a belief. It takes a belief in what they're doing is right. It takes a belief in what they're doing is for their fellow Ukrainians, for their country. These are patriots. These are patriots who stood for Ukraine. These are patriots who fell for Ukraine, and their sacrifice will never, ever be forgotten. I'd also like to reach out to my military friends in the Ukrainian military. As you know, I was a former soldier. Your heroes are standing on the line tonight. They are standing guard for Ukraine, and we should all cheer them. Let's hear it. Героям слава! My friends, our Prime Minister, our government, myself and Władek, we will stand with you today and we will stand with you every day till Ukraine is the free, the democratic nation that it deserves to be. We will be here for you today and always. Thank you. Добрий день, шановна українська громада, пані і панове, вічна пам'ять та слава Небесній Сотні Майдану. Слава Україні! I'm very honored to be here with my colleague Ted, and as many times before when we gather together, this time to remember those that gave their life for freedom of Ukraine. Those that died 4 days ago on the Maidan of the bullets of snipers that were put on roofs of the buildings and shot people that were in a Maidan in a peaceful protest. Like, you know what, when we met, and some of you were there at Janet Blur on the day, lighting our candles, and I said, you know, who would give orders to go and shoot at innocent people? You know, let's hope that one day they would have to answer for those orders. I would like to also congratulate you all and thank you for your support of Ukraine. And you know what, many of you were at the concert on Friday. You know what, let's give a big hand to the organizers and all of you that came to support, that filled that hall. This was a great event and a great show of support to Ukraine and Ukrainian cause. Well, you know what, many of you probably read the news in the past 24 hours. You know what, suddenly Mr. Putin discovered that Ukraine is divided. Really? Ukraine is not divided. Putin wants Ukraine to be divided. Well, and Putin says to his minister Lavrov, well, you know, Putin, Ukraine is divided. We have to do something about it. Mr. Putin, Ukrainians know how to run their own affairs. They don't need your help. Mr. Putin, all Ukrainians need from you is to stay away from Ukraine. Look after your own affairs. Because they want to be a good, a peaceful, and prosperous neighbor of Russia. That's all they want. They don't need to tell you
what they should do, how they should divide, who should rule what. No, they can do it themselves. And with your help, I'm sure that they will be successful. But also, friends, when you go home, when you go to your workplaces, talk to your friends, talk to your neighbors, talk to your co-workers, and let them know that this is not only the Ukrainian issue. This is about the security of Europe. This is about our own security. Therefore, it's not only Ukrainians, but we all should work together to make sure that Mr. Putin is stopped and stopped forever. And in conclusion, I would like to read a short quote that I found reading Ukrainian news this afternoon. And it reads, «Ich серце б'ється в небесах, небесня сотня молодих, а в мамі сльози на очах, і так душа болить за них». Слава героям! Вічна пам'ять! Слава Україні! Дякую! I'm feeling very Italian right now amidst you, but I'm very honored to stand in front of you. I have no Ukrainian relatives, there is no Ukrainian blood in me, but I can tell you why I stand here. I stand here because I believe in freedom, I believe in democracy, I believe in independence, and everyone who believes in independence and freedom and democracy stands with Ukraine right now in history. And that's a United Nations statement. Should be. I also bring you regrets from Peggy Nash, who is a member of Parliament, and I bring you greetings from Andrew Horvath, who's the leader of the New Democratic Party of Ontario, and Thomas Mulcair, who is our leader in Ottawa. We stand together. This is not a partisan issue. We stand together, we call for sanctions. We are thankful for the sanctions that were brought to bear against Putin and against Russia. We need more of that, not less of that. You know, every one of these 100 heroes had a family. They had relatives. They came from a mother and a father. They had hopes and dreams and wishes for their lives. All of that was set aside because they believed in something far greater than family, far greater than nation, far greater than any of us collectively. And that was the belief in peace and independence and freedom and democracy. That is why I am here and they are here and you are here, because there is no country that doesn't want the same thing. We want for Ukraine what we have in Canada. We want for Ukraine what all freedom-loving peoples have in the world. And I thank you so much for coming week in, week out to stand for those values which are greater than all of us. And to stand today, of course, for those whose lives were lost because of it. I came from a veterans lunch. Veterans all in their 90s who fought in the war, Second World War. They were from all nations, but I happened to be sitting next to a gentleman who was 90 years old and was Ukrainian, fought in Europe. We stand here for peace. We stand here for no more war. And we stand here always against the tyranny of people like Putin who would take us into war again. That is not what we want. But if we have to, we give thanks for those who died. And these heroes, no less than the heroes of the Second World War, are all of our veterans. So my prayers are with you. The prayers of the whole world of freedom and freedom from tyranny are with you. This is not only about Ukraine, and we have to take that message to the world. This is a message for the world to stand with Ukraine. This is where the stance must take place now for our generation, for freedom for everyone. I thank you. Slava Ukraini! Мені приємно тепер
тепер представити Тараса Багрій. Тарас є місто-голова Конгресу українців Торонто. Дякую, пані Олю. Слава Україні! Героям слава! Шановна українська громада, дорогі українські патріоти, від імені Конгресу українців Канади відділ Торонто, від комітету Євромайдан Канада щиро дякую вам, перше, за моральну підтримку наших братів і сестер в Україні. Те, що ви тут сьогодні і кожної неділі, це є надзвичайно велика моральна підтримка. Дякую вам за політичну підтримку нашої України, те, що ви підписуєте петиції, дзвоните до своїх представників парламенту. Надзвичайно серйозна політична річ, яку робить громада українська тут в Канаді. Дякую вам за духовну підтримку, за те, що в своїх молитвах ви згадуєте Україну щоденно. Дякую вам дуже і за жертовну матеріальну підтримку, за те, що ви допомагаєте матеріально, жертовно даєте гроші на підтримку демократичних процесів України. Від імені Конгресу українців Канади від Торонто, від комітету Євромайдан Торонто, я знову прошу вас, уже вкотре, поможіть і сьогодні Україні матеріально. Сьогодні наші представники комітету Євромайдан Канада підуть зараз до вас із такими коробочками. Це офіційні наші коробочки, це ті коробки, які ми офіційно оголошуємо збірку грошей для підтримки наших братів і сестер в Україні. Я знаю, що це робиться кожної неділі, і декому це матеріально тяжко, але їм все набагато тяжче. Ми вам гарантуємо, що всі ці гроші йдуть на потребу України, і ми можемо дати звіт за кожний використаний долар, за кожний використаний цент. Будьте жертовні! Слава Україні! Слава Україні! Доброго дня! I would like to introduce the guest speaker from Ukraine, Yulia Moroshevska, a student whose 2-minute message went viral on the internet to over 8 million viewers across the globe. Yulia is traveling through the northeastern American states to spread her message as a part of a documentary film being produced by Ben Moses. Ben, famous as a producer in the film Good Morning Vietnam, and more recently from Whisper to Aurora. You couldn't even imagine how impressed I am staying now there and listening to all these speeches, to all these people and seeing you here. Like I knew before that Canada is with us, that we are staying together in this fight for freedom and peace, but I could never imagine that we are so united, that we understand each other, we understand all the issues, and our spirit is together. And I want to just to say thank you for all this being with us during all the time, and I want you to know how grateful all Ukrainians are, how important it was during the protests. Like my mom, she was happy all the time when international ambassadors were coming, like representatives of all countries were telling that we are doing the right things, because our own authorities were calling us extremists, but officials from the whole world were telling that we are doing the right thing. And it's very inspirational for us that in our fight we are not alone, that the whole world stay with us for freedom and peace. Because today, in the 21st century, Maidan became the symbol of freedom. Like in the 20th century, it was Nelson Mandela or Gandhi. Of course, we lost a lot, but I think the most important thing was that we overcame our fears. I will never forget the moment when you stay like we are staying now, and it's evening, and on the other side it's police, and they're like all in black helmets, and that's hundreds of them, and they are moving towards you step by step, and you are really afraid. You're afraid on your physical level, like that's an animal fear, and like all your feelings tell you like go, run away, that's dangerous, you can be harmed, you can be injured, whatever.
but you still stay there because your family is staying there, your friends is staying there, and everything what you love is there. And that was our first big victory. Again, we overcome a fear and we succeed. And our government ran away. But now we have even bigger threat. This threat is the threat for the whole world. Russian government is lying and stealing all the time. They are stealing our history. They have stolen our territory. And now they are trying to steal our independence. But they could never understand that lie destroys from within. And I'm sure that Russian people, who I respect, and all of us, we respect Russian people, who are standing in Moscow, in St. Petersburg, and other cities of Russia to support us, to support freedom, that I believe that one day they will win their fight for a better life. They will stay not only for peace, but they will stay for being free. And in this fight, Ukrainian people will be with Russian people, as today all world is with Ukraine. I'm very grateful for you being here. I'm so happy that now together we're building new, prosperous Ukraine. Because we really are united. We really have one goal for every Ukrainian. We want to build a prosperous and safe home, peaceful home for each of us. And each of us is making small steps to this big goal. We have succeeded, and we will succeed day after day. And you are helping us. You're succeeding with us. And I'm asking you to stay with us. To stay with us for freedom, to stay with us for peace, and not be afraid to come to Ukraine. Because it's very important when you come like an international observer. It doesn't matter who you are. If you're an official, just come and share your experience with Ukrainian officials. If you're a student, just come and organize something. Like whatever you do, you will be useful in Ukraine. We are open for the whole world. We want to build a new and successful countries, and we will do that. We are doing that. We worked hard, we are working hard, and we will work hard. Because we have no right to lose this chance, and we will not. Thank you. Слава Україні! Дякую. Ви насправді навіть не уявляєте, як багато ви робите. Після того, як трапилися ці події, мій чоловік, який провів там дуже багато часу і був в Києві теж весь час, я побачила, як він плаче. Він сказав мені, я ніколи собі не пробачу того, що я в цей найважчий момент не був там з ними. І я розумію, що таке відчуття провини є в кожного. Незалежно навіть, чи ти там був, чи ти там не був, так само, як в мене, в нього, в усіх. І я вас прошу, ось це відчуття провини, яке у вас є, використати його як паливо. Кожен з нас використовує його як найкращий заряд, потужний заряд енергії для того, щоб збудувати ту країну, якою ми будемо гордитися. We are proud of Ukraine. Я горда за Україну, я горда за кожного українця, тому що українець – це не кров
Українець – це не те, де ти народжений, і не те, якою мовою ти говориш. There is only one reason why are you Ukrainian. And this reason is love. If you love Ukraine, you are Ukrainians. That's all. Thank you very much. Дякую. Я тепер попрошу Галину і Івану до співу. Червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшеничні золотистий ран, розпочали січові стрільці з москалями там. А ми тую ярою пшеничку підберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку підберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! По-перше, хочу сказати, я дуже подякую my ladies in the front row that have come out to every event, our seniors who сьогодні нас підтримують. Дуже дякую. Okay, this is very important. The Ukrainian community in Canada has been actively working to counter the Russian propaganda that is trying to create ethnic tensions in Ukraine and to vilify the new Ukrainian government as anti-Semites and extremists. Today, an op-ed that was published in today's Globe and Mail, co-authored by the heads of the Ukrainian and Jewish communities in Canada, titled, "Ukraine faces many challenges. Anti-Semitism is not one of them." Full-page ads have been published on Friday in the International New York Times, the Financial Times, and the National Post, countering the Russian propaganda which claims that the new government is full of radicals and anti-Semites.
The Jewish community leaders in Canada and Ukraine have been outspoken in their support of an independent Ukrainian state and their condemnation of Russia's intervention in Ukraine. If anyone asks you, mention the article, Jews in Ukraine ready to fight Russian invasion, and read the letter. It goes, to our friends in the Ukrainian Canadian community, as you gather today in the shadow of Russian belligerence to stand in solidarity with your family, friends, and fellow Ukrainians, we, the Jewish community of Canada, wish to extend our deepest empathy to you and to the entire Ukrainian nation. The situation in Ukraine remains of deep concern, not only to your community and to ours, but also to the whole democratic free world. Today and every day, we know your thoughts are with your family, your friends, and your fellow Ukrainians. Today and every day, since this crisis began, we would like you to know that our thoughts have been and remain with you. You are not alone. As friends, we stand behind you. As Jews, we stand beside you. And as fellow Canadians, we stand among you in proud support of democracy, freedom, pluralism, and the rule of law. Just as today, the Jewish community in Ukraine stands with fellow Ukrainians to uphold these same ideals. With hope and encouragement, your friends in the Canadian Jewish community, Earl Nadler and Joel Reitman, co-chairs the Center for Israel and Jewish Affairs Toronto. Don't forget and don't let anyone tell us or anyone else otherwise. Slava Ukraini! Слава Україні! Картина називається «Дорога в небо». Це присвята Небесній Сотні. Кулю, яку ви бачите, коло посередині, символізує земну кулю, яку ворог людства підпалив. І Небесна Сотня захистила нас усіх, Європу, цілий світ. Вони врятували всіх нас. Вони пішли за край, як сказав Шевченко, хрест кайдани донесли до самого краю і пішли за край. Єдиний захист, який в них був від тих чорних рушниць, це їхні серця, які вони виставили перед собою. І через отвори в серцях від куль світло з неба, з Христа розриває темні сили. Їхні серця опадають і гасять темряву. Небо плаче – це очі ангелів, які плачуть, і вони намагаються закрити рушниці, закрити їхні серця. Коли картина була майже завершена, прийшла новина, що дівчина з Львівської області, якій було 28 років, не вижила. Вона померла. І тому центральна фігура в мене, там були спочатку тільки чоловічі фігури, і центральні фігури я домалював золоте жіноче волосся. Сьогодні багато говорилося, що Україна має стати найкращою країною у світі. На моє глибоке переконання, вона вже найкраща країна в світі. Українці – найкращі люди в світі. Україна захистила цілий світ. Ніхто ніколи не вмирав в мирний час за європейські цінності. І тому Україна врятувала Європейський Союз. І Європа це визнала, і вона сказала, що в нас перед Україною є борг, обов'язок солідарності. Я тиждень тому був в Києві на Майдані. Я закликаю усіх підтримувати тих людей. Їм дуже сумно. Вони почувають себе покинутими і забутими. Ми не маємо права, щоб вони себе так почували. Їдьте в Україну, їдьте в Київ. Я спочатку боявся підходити до самооборонців, тому що ці люди пережили війну. У них психологічні травми, їм дуже важко. Підходьте до них, говоріть з ними, просто говоріть по-людськи, про будь-що. Їм навіть більше потрібні ваші вуха, просто щоб вони знали, що вони вам потрібні, і щоб вони могли виговоритися, а ви їм просто підтримали морально. Я казав, звертайтесь до українців Канади, записував відео. Кажу, кажіть, щоб підтримували фінансово. І більшість з них казала, не треба фінансово, у нас все в порядку. Просто підтримайте морально, пам'ятайте, що ми зробили. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Богу і слава Україні! Україно,
на волю світ за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, званий завзяття, рушаймо, браття, всі вперед, за Україну, званий завзяття, рушаймо, браття, всі вперед. Слушний час кличе нас, дружбу сповнять святий наказ за Україну, за її волю, за честь і славу.